не снимать сегодня. Можно я съеду домашнюю, а потом на улице не нужно покупать. Ну да, тебя там взять компьютер. О, помнишь, что мы сели? Это мы там бачим. На эти дни. З якой? А? Ні, направо. За жовтою машинкою направо. Оранжеве. Просто лодка, до якої моторчик кріпиться. Юсиф, повертай. Не туди, сюди. Сюди повертай. Островок, дивись, островок. Так, за дорогу дайте. Так, попустіть людей. Дальше поле ще йдемо. Пішли на мостик подивимося.
Сідай, їдь, сідай. Тільки не дивишся. Може, це з річкою не буде. З озера виходить з річкою. Куди? Ну, блін, боже. А там дальше водичка йде. Йдемо до водички, подивимося. Осторожно. Не лізь. Юсю, почекай, тетя фотографірується. Вона, щось там таке. Мама, ми там купаєш! Ні, зайчик, ми тут не купалися. О, там катер. А що там? Там папка, чечки. Липіть. Єбіть! Це мама мені! Хорошо, зайка. Зараз. Махай всім привіт. Привіт! Зараз, зараз я тебе підніму, почекай минутку. Ні, не треба, не можна і так робити. Люлю. Йосиф. Привіт. Чуєш? Яй. Ти ж на мене хоч подивися. Ну, будь ласка. Ні, іграшка, ми не тут будемо гратися. Юс. Яй. Суп. Акуратно, бо висипеться сімочки.